22 листопада на Самбірщину до міста Рудки прибула ікона Матері Божої Неостанної Помочі з Риму. На таку неоцінену і радісну подію, а також помолитися біля величної ікони, численно прибули рудківчани. А також мер Рудок Іван Лозинський, голова Самбірської райдержадміністрації Олег Домчак та голова районної ради Віталій Кімак. Протягом місяця ікона подорожуватиме храмами Самбірського району. Перед образом Матері Божої зможемо помолитися за мир в Україні, за наших захисників вітчизни та за всяке прошення. Спокон віків у нашому народі розвивався чин почитання ікон, серед яких найбільшу частину складали ікони Пресвятої Богородиці. Однією з поміжних є ікона Матері Божої Неостанної Помочі, яку вшановує вся повнота Христової Церкви. За переданням автором цього чудотворного образу був святий євангелист і апостол Лука. У цьому році, 27 червня 2015 року, розпочався рік всесвітнього почитання ікони, який завершиться 27 червня 2016 року. Ікона, яка є чудотворною і особливо пошанованою у нашому народі, має також певний символізм. Її ще називають «страдаючою Богоматір'ю». Це пов'язано з тим, що на іконі вміщені символи мук і закінчення земного шляху Спасителя – хрест, спис, губка та інше. І цей символізм зараз особливо актуальний, адже Україна переходить через шлях великих випробувань. На сході нашої держави патріоти України проливають свою кров і гинуть в обороні нашої батьківщини. Через політичну нестабільність, економічні негаразди, кризу моралі та інші фактори наш народ потребує особливого покровительства Божої Матері, яка заносить молитви до престолу Всемогутнього Творця. У зв'язку з цим виникла громадська ініціатива щодо виготовлення точного списку чудотворної ікони, щоб зробити її доступною для почитання якомога більшої кількості вірних. Виконання цього задуму передувало благословення усіх владик традиційних християнських церков нашого краю. Процес виготовлення списку ікони був дуже тривалим, адже іконописець дотримувався усіх вимог древнього іконописання. Ікона писалася відомим митцем-іконописцем отцем Студитом Орестом Козаком у Греції та Італії. Двічі отці редемптористи давали іконописцеві доступ до оригіналу ікони. Посвята ікони відбувалася у Римі 22 червня 2015 року. У ній прийняла участь велика делегація з України. Відбувалася вона у церкві Святого Альфонса у Римі. Чин посвячення здійснили отці Української греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви, Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної православної церкви. У неділю 28 червня 2015 року, у День Конституції України, на подвір'ї церкви Матері Божої Неостанної Помочі у Львові відбулася урочиста зустріч ікони. А з 22 червня 2015 року розпочалося паломництво ікони кафедральними соборами Львова та храмами Львівщини. І з 22 листопада ікона Матері Божої Неостанної Помочі з Риму подорожує храмами Самбірщини. Thank you.
Євангелія читання. Наша Марія устилася святку Дроверську у колицю місто Юди. Да что ты такой?